Привіт, друзі! Ви на каналі Агромініклуб. З вами, як завжди, я, Сергій Громко. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. Кому сподобається відео, ставте вподобайку. І сьогоднішньою темою нашого відео буде про яку ж потрібно дати правильну норму гербіциду для сої генно-модифікованої. Вже багато підписників моїх мене питають, скільки потрібно раундапу на гектар, щоб покропити сою, бо великий бур'ян, високий, а соя ще не зійшла толком. Що ж робити в даній ситуації? Друзі, я хочу зробити поправочку таку одну. Питають, скільки потрібно давати раундапу. Хто не знає, раундап – це назва виробника гербіциду. І так, яку ж норму потрібно давати на один гектар? Є декілька факторів, які будуть впливати на норму гербіциду. Як правило, коли ви приходите в магазин купляти гербіцид, досвідчений продавець повинен вас запитати, вам сильніший чи слабший? Ну дивіться, друзі, я не буду зараз пояснювати класифікацію гербіциду, що таке і як правильно він називається сильніший і слабший. І в принципі, вам цього не потрібно. Ви маєте лише знати, що є сильніші гербіциди сильнішої дії, а є слабшої дії. Що ж може ще впливати на норму гербіциду? Це виробник – раз, країна-виробник – два, і коли ви починаєте оприскувати поле – три, ну і сильніший гербіцид чи слабший гербіцид, так вам поясню. Слабшого гербіциду потрібно приблизно 2-2,5-3 літри. Ви вже маєте бачити іменно наскільки сильно вже поле заросло бур'янами. Це раз. Сильнішого гербіциду можна використовувати приблизно до 2 літрів, 1,5-2 максимум. І тепер, на що впливає країна-виробник? Це просто досвід з мого життя. Пояснюю вам. Я завжди користувався польським виробником. Завжди. Я купляв в Польщі. Я не буду говорити фірм ні польського виробника, ні українського виробника. Через те, що я не хочу робити просто антирекламу і не хочу нікому робити рекламу. Я брав польський гербіцид сильнішої дії і використовував приблизно 2 літри. Він в мене спрацьовував на 99,9%. Я виїхав, покропив, пройшло 2 тижні, ідеальна чистота на полі. Ну, маю на увазі, бур'янів нема зовсім. І одного разу я не міг виїхати за територію України, щоб купити цей гербіцид. Я взяв українського виробника. Я дав 2,5 літри. Я кропив практично в той самий час, що і цим польським. Я кропив практично з тою самою температурою навколишньою, що й кропив тоді. Я дав 2,5 літри. Спрацював на відсотків 60. А взагалі фермери мені кажуть, що кажуть, Сергій, поїдь в Німеччину напряму і купи іменно німецький в Німеччині. То він спрацює на 100%. Ось що означає країна-виробник. Якщо соя немає ще перших 3 листочків, а ви вже хочете покропити, бо дуже сильно заростає. І питають теж мене, скільки ж треба гербіциду, раундапу, яка норма має йти. Друзі, використовуйте 30%. Пам'ятайте то, що ви, коли оприскуєте, ви в даному випадку, ви бур'ян не вбиваєте повністю. Ви просто його зупиняєте, ви даєте, як то кажуть, шанс і час сої трохи піднятися вище. Це тільки для того. Знову ситуація. У вас вже є трилисники, все гарно, вона вже піднялася і почав вискакувати бур'ян вверх. Що ж робити в даній ситуації? Яку ж норму давати? Більше дати, менше дати? Якщо поле не заросло сильно, то якщо, наприклад, ви користуєтеся слабшим гербіцидом, розглядайте варіант 2,5 літри.
Якщо ви вже бачите, що поле дуже сильно заросло, розглядайте варіант до 3 літрів. Це слабшим гербіцидом. Сильнішим гербіцидом ви розглядаєте, наприклад, така сама ситуація. Якщо поле дуже сильно заросло, ну, тоді можете його дати, там, наприклад, 2 літри 100 грам, чуть-чуть більше. Якщо поле там менше заросло, дайте його 1,5 або літра 800. Ось вам норма, яка потрібна і що на то все впливає. Ви маєте розуміти по ситуації. І пам'ятайте ще одну таку річ. Кожен виробник зазначає, яку кількість вносити даного гербіциду в землю. Друзі, я дякую вам за увагу. Кому сподобалось відео, обов'язково підпишіться, ставте вподобайку. Всім па-па!